Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я, Вікторія Голд, духовний нумеролог, розкажу вам, як зрозуміти, що чекає кожного з вас індивідуально в новому 2022 році. Для того, щоб вирахувати свій особистий прогноз на 2022 рік, ми маємо підрахувати по даті народження і свою цифру. Тобто зараз на прикладі своєї дати народження я вам розкажу, як це зробити. Якщо дата народження 28.05.1976 рік, так, ми додаємо усі циферки цієї дати і потім зводимо число до однозначного. Тому що інтерпретація цих чисел буде від 1 до 9, тобто двозначних чисел немає. Одинички. Одиничкам досягти успіху у 2022 році допоможе їхня цілеспрямованість і бажання досягти успіху. Так? Тобто, якщо вони будуть прикладати зусиль, то зможуть зробити кар'єру. Також попередні успіхи попереднього року, так, допоможуть їм збільшити зарплату в цьому році. Самотнім одиничкам вдасться скласти пару в цьому році, тому що рік буде насичений новими знайомствами. Лише треба бути обережними, щоб познайомитися і подружитися саме з тим, хто буде вам підходити. Несприятливі події можуть спонукати, якщо з одиничок, які будуть проявляти агресію і нестриманість. Тому будьте стриманими і хай вам щастить в новому 2022 році. Двійничкам допоможе досягти успіху у 2022 році їхня харизма і комунікативні навички. Ми бачимо, що це рік насичений двійками, тому реально це рік для двійок. Найбільше пощастить в цьому році людям, які представляють творчі професії. Це журналісти, співаки, художники, митці різного гатунку. З негативного можлива поява заздрісників, адже, бачите, двійки щасливчики в цьому році. І щоб уникнути конфліктів, треба бути стриманим, так, і уникати якби прямих контактів з людьми, які негативно налаштовані на вас. Далі може бути проблеми в цьому році через те, що двійки попадатимуть під чужий вплив. Тому треба пам'ятати, що важливо мати свою думку, так, і не слухати, скажімо, порад всіх підряд. Трійчки. 2022 рік для трійчок буде успішним. Але саме для тих, хто готовий працювати, досягати успіху, їм вдасться побудувати кар'єру, отримати додатковий заробіток. Але треба не боятися ризикувати, вкладатися в якісь нові інвестиції. Також треба пам'ятати вислів, що удача любить тишу. Не варто розголошувати свої перемоги і успіхи. І для трійчок, які бажають мати дітей, цей рік мати дітей або ще дітей, так? Тобто цей рік спонукає цьому дітонародженню, і особливо для трійок. Удачі вам, трійчки, в новому 2022 році. Четвірки. 2022 рік для четвірок може бути трошки важким. Четвірки визнані трудоголіками, так, в нумерології, тому їм варто в цьому році таки поберегти свої сили, але бути готовим долати труднощі, залишатися більше в сім'ї, не планувати на цей рік далеких поїздок і тривалих відряджень. Все буде добре, але треба прожити цей рік для четвірок спокійно і більше відпочивати і менше працювати. П'ятірки. П'ятірки в 2022 році можуть досягти успіху, але лише в тому випадку, якщо не будуть боятися бути іншими, так, і якщо будуть притримуватись більше групових проєктів, а не самотужки досягати успіху. Також надто ризиковані справи варто відкласти. І ще п'ятіркам може пощастити знайти свою любов. Тому хай вам буде добре в наступному 2022 році, п'ятірки. Шісточки. Шісточок в 2022 році чекає хороший, спокійний, успішний рік. Тому що, як кажуть нумерологи, вони потрудилися в минулому році і десь постраждали від перенавантажень. Тому цього року навантажуватись не доведеться.
для досягнення успіху. Ще треба слухати себе, свою інтуїцію. І саме творчі проекти так для щісточок принесуть додатковий заробіток і кар'єрний ріст. Ще неодруженим щісточкам, які вже планували десь весілля, в цьому році варто одружитися, і це їх спонукатиме так для цього. І ще можуть народжуватись діти, так, в тих, хто давно цього сподівався, або, скажімо, досить несподівано. Тому нехай вам буде добре в 2022 році, щісточки. Сімочки. Сімочкам треба готуватися до того, що 2022 рік буде дуже динамічним, і їм треба бути готовим швидко засвоювати інформацію і реагувати на події. Це допоможе їм досягти успіху. А ще у сімочок досить складний характер. Вони вічно всім незадоволені і часто можуть критикувати людей. І тому в цьому році їм варто цей характер такий змінити, тому що може бути важкувато. Ще варто поміняти харчування і не допускати в цьому році зловживання шкідливою їжею, алкоголем і іншими стимуляторами. Хай вам щастить, сімочки, в 2022 році. Вісімочки. Вісімочкам в цьому році важливо продовжити навчання або розпочати, і ці знання, які вони отримують в 2022 році, послужать їм в подальшому дуже добре, і вони зможуть робити на цьому успіхи кар'єру, заробляти гроші. Також в цьому році їм не варто позичати гроші, тому що вони можуть до них не повернутися. Вісімочки можуть познайомитись з кимось в цьому році, і це знайомство може перерости в серйозні стосунки. А загалом рік абсолютно спокійний для вісімочок, так, і може бути продуктивний, якщо досягати нових цілей і здобувати нових знань. Щасти вам, вісімочки, в 2022 році. Дев'яточки. Дев'яточок чекає непростий рік, але предупрежден вооружен, так? Тобто їм треба знати, що в цьому році не варто ніяким чином втілювати в життя глобальні плани. Краще перекласти це на наступний період. А зараз їм треба прожити стабільно і спокійно, триматися основного місця роботи і ні в якому разі не міняти роботу, а триматися за неї обома руками. От, і ще уникати скандалів і конфліктів. Родина – це те, що зможе підтримати дев'ятку в цьому році, і тому варто вдосконалювати, так, і дбати про гармонію в родинних сімейних стосунках. Також подорожі будь-які теж варто відкласти, тому що ризики і будь-яка зміна в цьому році дев'ятці, ну, може не принести успіху. Тому краще спокій, родина і постійна робота. Дев'яточки, хай вам щастить в наступному 2022 році. З вами була я, Вікторія Голд. Я намагалась донести вам інформацію, яка може стати корисною вам в новому 2022 році. Я бажаю вам щиро, щоб все найкраще ви перенесли з тобою в наступний рік, і все, що ще не відбулося з вами хорошого, хай це збудеться в наступному 2022 році. Добра вам, любові і Божої підтримки, друзі. Щасливо, до зустрічі!